Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час прогнозу погоди» з вами Анастасія Пернет. І сьогодні будемо пліткувати про 2 жовтня. Чому пліткувати? Ну, бо п'ятниця ще не прийшла, а ми її обговорюємо. Виходить ніби за спиною. Світловий день по мітру менше. П'ятниця на 6 хвилин коротше за четвер. Триває всього 11 годин 36 хвилин. Сонце втомилося від активності, ультрафіолетовий індекс 3-4. Геомагнітні збурення не суттєві. У Дніпрі 2 жовтня день малохмарний, але початися може із залишків нічного дощика. Тож собачникам варто мати напоготові плащі та парасолі. Атмосферний тиск у межах норми, температура повітря 15-21 градус тепла. Вітер південно-східний, лінивий. У Марганці та Нікополі переважно ясно, але графік опадів трохи непевний. Дощ планує завітати у проміжок з 9 до 15, а потім повернутися на вечірній променад. Але це не злива і не гроза. Так, дощик. Температура повітря від 15 до 21 із плюсом. Вітер південно-східний, малоактивний. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ – ваша п'ятниця хмарна і без опадів. Єдине зауваження – у спадок від четверга дістанеться нічний дощ, тож ранок може бути надмірно вологим. Температура повітря – 14-20 градусів тепла, тиск атмосфери в межах норми, південно-східний вітер може дозволити собі пориви до 12 метрів. Жовті води Кривий Ріг – ваша п'ятниця із примхами. То хмари, то сонце, то дощ, то злива. Добряче ливанути може у першій половині дня. Не люблю бути неточною, але з погодою інакше не виходить. Температура повітря від 13 до 20 градусів тепла. Вітру майже немає. Історія 2 жовтня буде цікава тим, хто любить усілякі гадання, ворожіння і прикмети. У православному календарі це день 3 мучеників, один з яких звався Трохим. Саме 2 жовтня минулому проходили трохимівські вечірки – вибір наречених. На Трохима щастя не йде мимо, куди Трохим, туди й воно за ним. Така приказка була в давнину. Що ж, кому це актуально, будьте особливо уважними у п'ятницю. Можливо, зовсім поруч – ваше щастя. – З вами була Анастасія Пернет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!